Цього тижня на штучному полі Дюфуша «Динамо» на Нивках відбувся юнацький турнір, присвячений пам'яті легендарного динамівця Михайла Комана. В організованих нашим клубом змаганнях взяли участь 5 команд – київський «Дюсш-15», «Моноліт», «Руфакат», «Динамо» та «Донецький Шахтар». У турнірі, де всі команди зіграли проти всіх, брали участь футболісти 98-го року народження. У столичних дербі динамівці отримали 3 перемоги без жодного пропущеного м'яча. І перед вирішальним, фактично фінальним матчем проти Шахтаря, турнірна ситуація склалася так, що підопічних Юрія Дмитрульна влаштувала пінічия. Натомість суперникам потрібна була тільки перемога. Ну, це як би не фінальна гра була, просто заключительна, да. Ну, перша гра немножко пройшла не на хорошем уровне, с интернатом мы играли, выиграли, правда, 1-0. Вот. Следующая игра уже лучше, входили в турнир постепенно, так скажем. Но сегодняшняя игра это принципиальная, так что неважно, какое бы кто место занял, тут была важна победа. Ну и качество игры, конечно. Вже всередині першого тайму, а в цьому віці для футболістів половина матчу триває 40 хвилин, глядачі побачили 2 забитих м'ячі. Спочатку динамівець Ренат Мочоляк заробив і реалізував пенальті. Незабаром гості зрівняли рахунок, скориставшись помилкою киян у захисті. Вже у другому таймі вперед вийшли гірники, але за кількістю не голів, а червоних карток. Арбітер показав гравцю гостей другу жовту за розмови. Та за 5 хвилин цей рахунок зрівнявся. Червону картку отримав Назар Єдинак за фол проти голкіпера. Ну, если честно, с удалением игрока Шахтера я не видел момент, вот, за что он его удалил. Скорее всего, за разговоры. Вот. А наш уже по совокупности удалился сам, да. Но судья просто, мне кажется, немножко выпустил как бы нити игры. Вот. Ну, нас с Шахтером всегда накал страстей, так что кто выдержал, тот молодец. Незважаючи на те, що нічийний рахунок динамівців влаштовував, більшу частину часу вони провели в атаках, втративши кілька гольових шансів протягом другого тайму. А вже на останніх хвилинах потрібний рахунок для «Динамо» зберіг голкіпер Ярослав Герасименко, зареагувавши на удар головою в притул. У підсумку 1-1 – результат, який приніс «Динамо» перемогу у турнірі пам'яті Михайла Комана. Друге місце посіли футболісти РУФК, третім став «Шахтар». Пам'ятні призи отримали найкращі гравці в кількох номінаціях. Серед захисників таким став динамівець Мирослав Мазур, а найкращим півзахисником визнали Віталія Семчо.